Voices by Igor Rymarук. Ігор Рамарук, that's name the author. So, ці нічні голоси, ці закинуті в моторош митарі, комірчину твою не забудуть, проси, не проси. Ти не кликав їх сам, їх шукав у селецькім гармидері, і навбову свічу прилетіли нічні голоси. Потаємні вони, а тобі закортіло катрена, мило розікласти по аркушах їх. Освята простота, але вбивць голоси прикидались тоді обізьянними, а пророчі слова заповзали вар'ятам в уста. Ти благаєш тепер, удостой мене іншої напасті, а не хору нічного провидців, катів, гультяїв. Їхні гімни й прокльони хіба увібгати в анапасти? Кожен щось утаїв. Кожен сповідь і лжу на зап'ястях вузлує, мов ретязі. Не втекти ні в подільські поля, ні в карпатські ліси. О, нічні голоси, ви під землю також доберетеся. Загніти мені слух, наближаються вже голоси. Це покликачі, знову мене загадати на розпити, чи вославити знов правиці бунтикову зорю? Де чиї голоси? Чому всі переплутались, Господи? З усіма говорю, наче відаю, що я творю. Yeah, I suppose nobody has understood what was the poem about, at least you have possibility to hear how that Ukrainian sound. Basically, it's kind of a story, it's kind of poetry of conversation with nightmares, with internal voices. It's kind of meditative poetry. And another one is called The Wings, like of the plane. It's by another prominent author, Lena Kostenko, and it will be later in English translation. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вічного поривання, у кого з вірності у коханні, у кого з щирості до роботи, у когось з щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. English translation. But also true, for wings all is not necessary. Earth is not, it would be heaven. Not field, not steam, it would be cloud. It's probably truth of birds. But what about the man? What about the man? He lives on the ground. He doesn't fly. But wings has. Wings has. There are the wings. Up, not down. They're of truth, of virtue, of trust. For someone with fidelity and love. For someone with eternal aspirations. For someone with sincerity to work, with generosity to care. For the song, for hope, for poetry, for dreams. Yeah, man allegedly doesn't fly, but wings has, wings has. I hope you all enjoyed this poetry, and wish you to enjoy other poetry and to be aspirated and get wings out of poetry. Thank you.